Вітаю! Ви слухаєте Андросов Talks, подкаст, в якому я, Валентин Андросов, запрошую в гості людей, яким є що розповісти світу, яких варто почути кожному. Мій гість сьогодні – Костя Грек, український письменник, публіцист, одна з міських легенд сучасного Львова. Костя Грек – автор повісті «Досить бути провінцією» та збірки оповідань «Два солоних чебурека», присвячених рефлексіям над подіями з новітньої історії України. Деякі з його передбачень через десятиліття виявилися пророчими. Водночас багато хто з жителів і гостей Львова знають Костю як дивакуватого хлопця, який порушує спокій туристичного центру міста, рекламуючи в античному вбранні за допомогою самостійно придуманих кричалок, видані на власні кошти книжки. Сьогодні ми спробуємо розібратися в цих суперечливих образах нашого гостя, а можливо також відкриємо в ньому якісь нові образи. Костю, привіт! Привіт! Дякую тобі за цю зустріч. Давай почнемо з найпростішого. Розкажи, будь ласка, нашим слухачам, чому Костя і чому Грек? Ну, дивіться, Костя мене і звати взагалі-то Костянтин. І от Грек, клалося так, що моє прізвище теж Андросов. От, і це не випадково, і Валентин якби про це чудово знає. Може він розповість вам в наступному подкасті якомусь іншому, чи ще це звичайно справа. Але прізвище у нас Андросов з ним, так? І у цьому прізвищі є корінь Андрос. От, і цей корінь, на мою думку, має грецьке походження. Андрос, людина. Ну, тому і грек. Ось так. Дуже просто. Тобто грецьке походження... Прізвище, так. Прізвище. За освітою ти інженер, спеціаліст з автоматики та системотехніки. Інженер системотехнік, саме так. В одному з інтерв'ю ти сказав, що Україні дуже пощастило, що ти жодного дня не працював за обраною спеціальністю. Неймовірно просто. Ти сьогодні вважаєш свої університетські роки втраченим часом? Я взагалі нічого не вважаю втраченим часом. Навіть 13 років проведених на посаді, чи як би сказати, Кості Грека, чи амплуа краще Кості Грека, я теж не вважаю втраченим часом. Аналогічно, як і роки навчання у вузі. Ну, склалися певним чином обставини, через які я поступив навіть саме в цей вуз, а не якийсь інший. Валентина, в тебе теж в біографії були подібні моменти, що ти поступив в один вуз, перебився в інший. Десь в мене теж таке було. Різне бувало, так. Отож, так то не вважаю, якщо коротенько відповісти на твоє питання, то ні. А з чого починався твій шлях у літературу? Як, зрештою, прийшло розуміння, що писати це твоє? Та якби вчителі мене до цього схиляли, взагалі-то це так, це зовнішній якби був вплив, це вчителі. Вчителі з української, особливо з російської літератури, бо російська література і мова тоді були обов'язкові, коли вчився в Радянському Союзі, в кожній школі. От. І їм дуже подобалося, як я пишу твори. І вони мене схиляли, це був зовнішній вплив. І самому мені теж подобалося складати різні такі якби історії. Тобто всі книжки, які я читав в дитинстві, наприклад, мені хотілося завжди якось переробити по-своєму або дописати. От книжки з продовженням, це завжди от дуже любив. І десь так от сформувався такий поклад, напевно, до письменницької діяльності. А як складався оцей візуальний образ Кості Грека? Ми зрозуміли, що Грек – це від прізвища, а як прийшло – це античне вбрання, тога, лавровий вінок, в якому тебе часто можна було раніше, принаймні, побачити. Дивися, Валентине, спочатку сформувався образ взагалі-то номінальний, так? Ім'я спочатку, от Костя Грек. Це сформувалося ще в школі, оскільки ми з товаришами, якби вони мене дражнили, що Костя є москаль там і так далі, а Костя відповідав, що ні, москаль, він грек. Це десь в мене було, ну, після закінчення школи, от Костя грек, і воно між нами, коли якісь жартівливі ці суперечки виникали між нами, друзями, завжди переходило цей контекст. Коли я написав своє перше оповідання і думав, що з ним робити, от далі цим оповіданням, то мені спала, ну, що треба придумати якісь псевдонім, от як всі письменники на псевдонім придумують, от, для чого взагалі письменник придумує псевдонім, ну, може він ще особливо в перші роки письменницької діяльності, він боїться, що його сприймуть не так, або ще щось, якось так заховатися, себе прикрити, так ось, напевно, тому думаю псевдонім. Напевно, це теж була перша ідея взагалі цього псевдоніму, була от вона саме така полягала. І коли я підписав своїм ім'ям цей твір, Костя Грек, це там йде мова про якесь там одне з моїх перших оповідань. А коли я надрукував своїм коштом першу книжку свою,
Це була книжка «Досить бути провінцією», от, яку ти вже анонсував нашим слухачам. Тоді виникла ідея якось її, що треба промотувати. І от у зв'язку з цим і виник костюм. Якщо говорити так детально, то ідею підказав мені один з моїх знайомих, Олександр Василюк, така теж особистість Львова відома. Він підказав мені, що якщо тобі там мати там свій античний ще костюм грека. І ось тоді так і народилася ця ідея. Ми зараз загалом говоримо про період 90-х, і ти багато згадуєш про цей період у своїх книжках. Сьогодні ці так звані лихі 90-ті, про них говорять вже ледь не як про період зі стародавньої якоїсь античної історії. При цьому, якщо для одних людей це був час нових, небачених можливостей, то інші винесли з нього лише спогади про постійну економічну кризу, зубожіння і, зрештою, зламані людські долі. Чим тобі запам'яталася ця доба в історії сім'ї, друзів, міста, країни? Напевно, надією, перш за все. От саме надія на краще майбутнє допомагала вижити в цій дійсно непростій ситуації. І ця надія, от вона дуже гарно резонує от саме в моїй першій книжці, яка писалася власне в 90-х роках, дійшла якби до кінця і була видана вже 2000-х. Оце от «Досить бути провінцією», вона ж писалася про подію, яка ще була в 90-х роках, в кінці там, звичайно, але все одно. І ось, власне, в ній відчувався такий настрій такого перелому, що ось зараз почне виправляти ситуацію. Так і сталося, в принципі, от з 2000-го року вже почала ситуація виправляти. І в мене особисто почала виправляти ситуація, і взагалі в країні. Тобто надія – це основний лейтмотив, який рухав мною, там, який дозволяв, дозволив мені вийти з 90-х. Твої герої теж живуть цією надією? Вони теж сподіваються на краще майбутнє? Ну, творів в мене не так-то й багато. От, власне, у цьому творі «Досить бути провінцією», так, вони живуть, там все, і якби проникнути цією надією. Але навіть якщо взяти раніші твори, от які вже стосувалося саме вже епохи 90-х років, там середини, це там два мої оповідання перші, які от книжці «Солоні чебуреки», там є два оповідання, які власне середини 90-х стосуються. І ось там теж відчутний такий настрій надії, що має якось пережити, щоб все покращилося і було краще. Тобто ось таке от надія, напевно, провідний лейтмотив. І ця надія виявилася зрештою виправданою. Ну, в долі моїх героїв так, виправданою, і надії, які покладалися там на країну, що почне виправлятися врешті ситуація, це якщо говорити про твіру, це «Досить буде провінцією», так, вони виправдалися. Просто всі хотіли, щоб це було набагато скорше, легше, не було так багато перешкод, так всі хотіли. А де проходить межа між тобою, твоїм образом і твоїми персонажами? Ти якось з ними солідарізуєшся, розмежовуєшся, як це відбувається? Мені здається, що нема взагалі ніякої межі, а для людей, наприклад, воно все сплавляється в єдину. Тобто вони знають, як Костя Грек той, що ходить і кричить місто. Тобто для них ніякої межі нема. Для мене, ну, це абсолютно різні речі. От є Костя Грек, який кричить, який сидить за комп'ютером, придумує свій твір, це діаметрально протилежні речі. В цей час він не кричить, ніяких цих гримас не видає, абсолютно сидить сконцентровано, думає, це, ну, дуже нудний процес, отак, і думати, кому тут поставити. Це от речення, може тут доречне, може доречне, а тут от по тисячу разів переписну, тисячу ні, може, але це багато досить разів, один абзацик може переписувати, поки нарешті не відчуваєш, на все подобається, що немає нічого зайвого. Тобто це нудний дуже процес. А от коли він йде, накрить, Костя, ну це ж зовсім різні речі, тобто тут абсолютно все різне. А щодо моїх героїв, то напевно, що в кожному з них є часточка самого мене. От, повністю їх підокремити від мене неможливо, і мене від них, і їх від мене теж неможливо. Тобто щось з них від мене є, звичайно, здається всіх. Хоч, звичайно, я додаю і багато конструктивних елементів. Андросов Talks. Як загалом виглядає творчий день письменника Кості Грека? Чим він розпочинається і чим закінчується, якщо не брати до уваги нудного процесу перебирання ком, крапок, тощо? Та він теж дуже нудний, в принципі, стандартний робочий день. Тобто, якщо Костя Грек не заробляє собі на прожиття зараз, то
він старається, щоб це все вписувалося в якусь чітку схему. На жаль, це неможливо. На жаль, тому що постійно якісь такі треба робити непередбачені речі. Але загалом це я став там, Богу помолився, почитав Біблію, став книжку почитав якусь, яка розкриває певним чином секрети фахової майстерності. От, і тоді сідаємо за роботу, потім попрацювала 3 годинки обід, потім ще прогулянка. Спочатку ще після обіду, тобто ще попрацювали, потім прогулянка, потім ще треба книжку ввечері почитати, ось так. Тобто все дуже стандартно, як я стараюся, принаймні, щоб було стандартно. А розкажи трохи про ці прогулянки по Львову. Я так розумію, вони відбуваються поза сценічним образом. Звичайно. Звичайно. Вони відбуваються поза сценічним образом, і їх є різні періоди свого якби життя використовую для різних речей. Колись я якусь там мову собі вчу, повторюю далі. Колись я якраз думаю над своїми книжками, що там мені написати далі. Колись просто спостерігаю за містом. Тут важко сказати, тут просто поринки потрібні, щоб підтримувати себе в фізичній формі. Це їхня перша і основна мета. Але крім того, вони ще вирішують якісь інші завдання. Можна мову вчити, можна просто спостерігати за містом, можна обдумувати свої майбутні твори. А скількома мовами ти володієш на сьогодні? Ой, це якби дуже провокаційне запитання, дуже дуже мало справді. Якщо брати англійською, то нею взагалі, по-моєму, і пташки вже співають в цивілізованому світі. Так? Хоча я її не знаю, чи так добре, я вже забув багато, але нема мене до неї серйозного ставлення. Коли туристи приїздять, то напевно і пташки співають. О, да. І пташки співають англійською, це. А що ще? Що ще, не маєш на увазі, які мови чи як? Так, так. Ще німецьку ми там трошечки знаємо, польську, ось таке от. Російська рідна, це ж псевдонім Кості Грек, він народився, ми вже про це говорили тільки що. Ось таке. Чотири наземні мови. Італійська, мову треба більш-менш знати, щоб говорити про неї, що ти її знаєш. Так, знаю італійську, я знаю італійську рівно настільки, щоб пояснити італійцеві, що я розмовляю італійською трошки. От, наприклад, в центрі в мене стаються з ними ситуації, коли ми з нею починаємо говорити, щоб вимахнутися, завжди кажу. Parlo italiano poco poco. Вони дуже раді тоді стають, що вони знайшли співрозмовника, якби по цьому до душі, і починають мені якусь тираду таку італійську видавати. А посміхаюся їм там. Grazie, arrivederci, і все, до побачення. Тобто ось так. Це якщо говорити про італійську, то це незнання, так, такі ескізи. Тобто ти вчиш мови переважно для того, щоб спілкуватися з іноземцями, які приїздять до Львова? В принципі, ні. Мова потрібна мені для розширення свого письменницького світогляду. Напевно, так, це перш за все. Але процес якби стання там творення письменника, він це гра таку вдовго. І, скажімо, коли вона буде мені потрібно, в який час, це дуже важко сказати. Але дуже допомагають, скажімо, знання мов. Звичайно, дуже допомагає. Перш за все, це вирішення ось цієї стратегічної дуже проблеми там на все життя, тобто розширення свого письменницького світогляду. Це знання творчості, перш за все. Ти згадав про знання німецької мови, ти в тому числі перекладав свої книжки німецькою. Як зав'язалися літературні зв'язки з Німеччиною? Зв'язків літературних з Німеччиною в мене як таких нема. У мене є знайомство з ним письменником німецьким. Його один раз запрошували до нас, до Львова, на форум видавців, коли ще форум, як то кажуть, стояв більш-менш. Це був рік 16-й чи 17-й, якщо я не помиляюся. Ось. І він сам такий теж оригінальний дуже чоловік. Він приїздив до нас, власне, запрошення нашого форуму. Сам він, до речі, має походження на німецьке. Хоч він викладає німецьку літературу, чи викладав певний час в якомусь місті, я забув, чи Ганновері, чи Гамбурзі, я вже забувся в якому. І він викладав там літературу німецьку, але саме походження має латиноамериканське. І зовнішність в нього така типово латиноамериканська. І от коли я по місту ходив і рекламував свою книжку, коли був форум, то я думав, що потенційно можуть приїхати якісь гості з Німеччини, якраз мене є книга перекладена німецькою, я буду її рекламувати. Я викрикував слогани не тільки українською, а ще й німецькою мовою. От, слухачі українці, я маю на увазі, думали, що Костя Грек вже зовсім, напевно, що при цьому. Але на нього це спрацювало. І він якраз зайшов, я запам'ятаю, він так став, і я зупинився, і так на мене дивився.
як заворожений, ніби якогось привида побачив чи щось. Чи, я там знаю, Бісмарка, може, з могили піднявся, з нього такий вигляд був, ніби що він його побачив. І тоді ми з ним познайомилися, поставив мені якісь кілька питань якихось, от, що ти робиш там, і пішла в нас якби розмова, здається, йому книжку навіть свою, чи продав там, чи подарував вже, не пам'ятаю. І потім він обіцяв виставити її на виставці франкфуртській. І самі великі німецькі виставці, світові навіть книжкові виставці. Була така розмова. І все це йшло, в принципі, по такому цьому. Співпраця розширювалася. І він до нас навіть приїздився до Львова. Я йому організовував візит, в тому плані, що розпланував його програму, щоб познайомити його з літературним життям України, зводити в кілька видавництв, в яких він потенційно міг друкуватися в нас в Україні. Тобто він дуже хотів в цей час потрапити на наш книжковий ринок. От, роздав це як напрямок експансії своєї. Це вже було пізніше, після того форуму, що ми з ним познайомилися. Але ось тут сталося халепа, як то кажуть. Ця халепа називається COVID-19. Тобто все це якби пішло на паузу і зараз всі ці плани, мрії там, вони так рухнули. Ну, от коли це закінчиться, може вони відновляться, може так. А що ще змінилося в літературному житті Львова, в твоєму професійному житті з початком пандемії коронавірусу? Ну, змінилося дуже сильно. Взагалі, як то кажуть, все змінилось. Люди стали менше ходити до книжкових магазинів, наприклад, так? Це змінилося. Напевно, це частково пов'язано з тим, що всі пішли в онлайн. Напевно, це, якщо зміна в літературному житті йде. Ну, чую я, от в видавництві, я був в одному зі своїх видавництв, котрому я видавав за свій кошт книжку. Я був вчора буквально, вони дуже жалілися, що їм вже все труба. Ось. От трошечки вже і все, і вилітають. Ну, і статистику, яку я читаю там по нашому книжковому ринку в Україні, там дуже такі невтішні цифри, що кажуть, що гірше було тільки в 90-х роках, про які ми вже сьогодні згадували. Тобто нам знову потрібна надія, виходжу з того, про яку я розмовляв нещодавно. А як ти оцінюєш перспективи подальші Львівського форуму видавців? Я пам'ятаю часи, коли форум видавців, така міжнародна книжкова ярмарка, майданчик, був дійсно осердям літературного життя Львова, але здається, щось змінилося з тих часів. Як ти думаєш, форум може відродитися у попередніх форматах і чи може відродитися його попередній якийсь вплив? Є, напевно, зміни об'єктивні, суб'єктивні тут. До об'єктивних змін належить те, що дійсно через ковід ось це знов-таки поглиблену, прискорену віртуалізацію життя, діджиталізацію, яку пропагує наше керівництво так посилено. Все це, яким би позитивним воно не було, воно для книжки обертається певним негативом. І оцей негатив, те, що відвідуваність там один з тих негативів, чи вияв один з виявів цього негативу, те, що відвідуваність таких заходів, вона зменшується, падає. Досить стрімко навіть падає, якщо брати по Україні. Це такі чинники об'єктивні. До суб'єктивних чинників, я не знаю, які можливості просто в керівництво форуму чи як. Справа така, що про нього ніби не чути ніде. От, може рахувати себе більше треба. Але чи є в них на це кошти, я знов таки не знаю. Чи є в них кошти на те, щоб рекламувати себе на знакових виставках там європейських, щоб було чути про нього там в Варшаві, там теж проводяться виставки щороку навесні, до ковіду принаймні проводилося. Може цього хотілося побажати нашому керівництву, може менше потрібно звертати уваги також на дохід від продажів квитків, коли вони продаються. Людей все менше і менше, і так не хочуть ходити, а їм тут ще беруть з них великі ці. Може, це менш відчутно було, якби це кидати на видавництво, а вони вже в свою чергу підвищували трошечки на пару гривень книжки вартість, ніж коли це брати з читачів, там, я ж не знаю, 50 по 100 гривень, це для них більш буде відчутно. Плата за вхід, ти маєш на увазі, так? Так, так, так. Зараз вже, настільки плачевному стані, якби вся книжкова галузь, після ковіду особливо, що ще брати за вхід, це не стимулює відвідуваність зовсім. Андросов Токс. Віртуалізація, діджиталізація, перехід читачів онлайн
про які зараз досить багато говорять, означає, серед іншого, розширення ринків і можливостей для електронних книжок, аудіокнижок тощо, так, цієї продукції, яка розповсюджується в інтернеті і, зрештою, не виходить за межі цифрових пристроїв. Письменник Костя Грек роздумує про те, щоб прийти зі своїми творами у ці формати. Ну, бачите, письменник Костя Грек, він зараз взагалі на своїм збутом вирішив не роздумувати. Якби збут – це питання маркетингу, питання видавництва. Щодо формату, ну, дивіться, щодо формату письменнику, в принципі, все одно, в якому форматі будуть читати. Йому це все одно. Йому потрібно, щоб йому за це платили, так? Це дуже, якби, просто все. Проблема просто в тому, що в наших умовах, от українських, особливо в умовах боротьби з піратством і ось цими от речами всіма неприємними, друкувати книжку на папері, от, і потім зупиняти якусь контрафактну продукцію, якось, щось якось з нею боротися, це набагато легше, ніж це робити в віртуальному просторі. В віртуальному просторі в нас, якщо ви запустите, скажімо, от книжечку, вона почне гуляти там, і геометричні прогресії розповзатися між юзерами, там, читачами. Але, щоправда, в мене була, ну, не то що зустріч, я потрапив просто на одну з дискусій під час от форуму видавців, який був у нас от останній самий 3 місяці тому, був у нас форум чи 2. І я потрапив на одну з дискусій, де якраз дискутували видавництво, яке оперло весь свій прогрес на, власне, таких віртуальних оцих от технологіях, звісно, видавництво «Фенікс». Якесь інше було, дай мені Боже пам'ять, яке якраз займалося папером. І от там вони доводили, видавництво «Фенікс» доводило, що вони будуть боротися із піратством, з цим от. Тому що вже виросло, по-перше, нове покоління, такої думки був директор видавництва зараз, і, тобто, з'являється якась там культура, що щоб отримати якийсь товар, то треба за нього заплатити. А по-друге, вони там мають якийсь там водяний знак чи щось таке, так, електронний водяний знак, щось таке, от, що допоможе їм, ну, хапати за руку таких піратів швидше там і... Ну, знову таки, українське судочинство, схопити за руку пірата – це одне діло, а по суду з нього отримати компенсацію за порушення своїх прав – це інше. Тут ще треба думати про судову реформу в Україні, яка теж, ви знаєте, дуже сильно пробуксовує, і з якою теж не все гаразд. Тобто тут є цілий комплекс заходів, якщо переходити в віртуальний простір, які нам дуже швидко, найближчі так роки, реалізувати не вдасться. В папері, якщо брати папір, то з папером просто набагато все легше. А що відбувається з розповсюдженням твоїх книжок зараз? Наскільки я розумію, ти не виходиш у своєму звичному образі на вулиці Львова. Що змінилося? Так, я не виходжу зараз у своєму звичному образі на вулиці Львова. Тут, чесно, багато що змінилося, в двох словах навіть не скажеш. Я не бачу сенсу в цьому, скажімо, коротше, якщо відповісти так. Сенсу в цьому ходінні я не бачу. Тобто люди, які, ну, бачать Костю, який ходить в станцевому образі, в нього складається, в них складається така думка, от, що це все робиться заради, що от мені класно, от, мені так подобається, значить, я ходжу. Це як, ну, прекрасне місто Львова, так, от, що я їх розважаю просто. Я не розважаю нікого, мені не хотілося нікого розважати. Просто хотів до них такий спосіб достукатися, от для цього і був весь образ. Коли я побачив, що, скажімо, перспективи, ну, все, що я міг, я зробив, я вичерпав вже, скажімо, свої можливості, і далі я буду тільки витрачати свій час, письменницький, перш за все, письменницький час, для того, щоб їх розважати. Вибачте мені, я і письменник, все-таки, перш за все, я письменник. Тобто я сиджу, пишу книжки, а не ходжу, розважаю людей по вулиці. Книжок в мене не так і багато, тому що я дуже багато часу ходив їх розповсюджувати. Дуже багато свого письменницького цінного часу витратив на свою саму рекламу. Дуже багато. Зробив маркетингові роботи, яка я не бачу, щоб оплачувалася, і далі витрачати, ну, ресурсу свого немає сенсу просто жодного. Це фактично означає творчу паузу, чи...
Ні. Чи що це? Бачиш, Валентина, тут знову треба розмежовувати. Тут постійно люди, яких я зараз там бачу на місці, в місті, вони не впізнають там в центрі, не кажуть: о, Костя Грек, я це раніше, я вже це чую 13 років, оце от питання. А що, ти не пишеш же? От ти не пишеш? Тобто, якщо я не хочу, в них складається враження, що я не пишу. Ну, от, я ніколи перед ними не писав, коли я ходив по вулиці і кричав Костя Грек, там руками махав. Я колись писав перед ними, чи що, я не розумію. Це така думка, що от я, от, якщо я ходжу по вулиці, то я пишу. Оце якби для мене не зрозуміло абсолютно. Тобто, то, що ти питаєш, от, ти ставиш питання власне під таким кутом, що це означає творча пауза. Це ніяк не означає, Костя Грек займається своєю просто роботою більше. Має на неї більше часу, будемо так сказати. Оскільки йому ще тепер доводиться заробляти гроші на прожиття, то розважати я вже не можу дозволити людей, не хватає часу на це. А над чим зараз працюєш? Я якби маю план такий завершити свій роман. От я дуже багато там розказував про свій історичний роман, який я там пишу і так далі. Але написати його дуже складно до кінця, тобто я сів за більш простенький роман, який можна назвати так сучасним, якби. Тому що він описує принаймні сучасну епоху. Мені не доводиться сидіти над довідковою, взагалі там бібліотекам. Це зараз і неможливо, до речі, бібліотекам сидіти, тому що ковід знов таки. І от мені треба ось цей сучасний роман завершити, і тоді писати щось інше, ще одне сучасне. Тобто, щоб писати історичні романи, треба набити ще руку. Так от я вважаю, мені так здається, оскільки пишу я ще досить погано. Не так, як я хочу. Ми весь час говорили про Костю Грека письменника, можливо, скажемо кілька слів про Костю Грека читача. Яких авторів ти читаєш на дозвіллі поза робочим контекстом? Костя Грек не є дуже такий прогресивний і добрий читач. Тобто прочитав він книжок мало, просто мені в дитинстві подобалися певні книжки, як перечитував. І от це от мої улюблені автори, про яких ти кажеш, власне. Мені дуже подобався Вальтер Скотт, як він писав, це в дитинстві було. Рафаель Сабатіні, як в дитинстві, це знов-таки, так? Як вони писали, мені дуже подобалося. Зараз Жюль Верн, пригодницька вся література, оце те, що мені подобалося в дитинстві, і на чому я якби будував свою творчість. Мені хотілося бути подібним на цих письменників, писати, як вони, можна так сказати. Але щодо читання, ну, мені хочеться там ознайомитися з літературою краще 20-го століття. От я зараз якби маю таку програму, але це не поза моїм дозвіллям, це в мене все якби в єдиному. Я щодня можу почитати просто книжку і потрошки якусь книжечку читаю щодня, так і є. І зараз йдеться про літературу 20-го століття, тобто всі якісь, ну, знакові твори, або які дали якийсь результат. Перш за все, це англосаксонська література, англосаксонська, от англоамериканська, так краще так сказати. І от з ними потихеньку ознайомлюємося. Трошки, потрошечки, ті книжки, які, ну, вважалися видатними в минулому столітті, от ми з ними потихеньку і ознайомлюємося. А про яких саме авторів йдеться? Ну, якщо брати, наприклад, сьогодні, так, для прикладу, так, зараз мені цікаво прочитати до кінця Володаря Перснів, Толкіна, це досить велика така потужна в нього серія, от, і читається воно досить складно, хоч фільм дивиться, наприклад, дуже добре, напевно, уривочки, які я дивився в інтернеті, принаймні, там все дуже знято, класно, так. А читається він, ну, настільки, доводиться самому дуже, щоб працювала уява постійно, і це, ну, досить важко, але все, що важко, воно, в принципі, і того варте. Андросов. Якщо твори Кості Грека одного дня вивчатимуть у школах чи в університетах, як ти думаєш, по сусідству з ким із сучасних або класичних українських авторів вони можуть опинитися? Валентино, ну, мені здається, що ми такий десь специфічний час зараз живемо, коли взагалі от саме поняття мистецтва, як і далі, воно трансформується. Я про такі речі навіть не задумувався, з ким вони там можуть появитися і так далі. Моя справа писати. А що там далі буде, ну, я не знаю. Мені дуже приємно, що я от потрапив у цей процес трансформації от усього цього мистецтва, яке змовила оця цифрова епоха. Що він прийшов через мене, просто прийшов. От, і
я спробую якось це зафіксувати в своєму, в якомусь з своїх майбутніх творів, от розповісти, як це відбувалося. Але треба ще осмислити, тому що він дуже патогранний, дуже всеостяжний, і його треба ще осмислити, так зразу і не скажеш. Тобто, якщо я думаю сьогодні по одному, скажімо, в 2008 році, наприклад, коли надрукувалася перша моя книжка, коли я надрукував своїм коштом, я думав по-інакшому. Цифрова епоха в Україні тільки починалася в цей час. У всіх були одні думки, як воно буде далі. В митців були думки одні. Зараз воно з позиції там прожитих 13 років, оцих от, умовно кажучи, в цій цифровій епоці, воно виглядає по-іншому. От. І це все потребує осмислення. А вже є якісь ідеї, які зміни для нас принесе цифрова епоха в контексті, я не знаю, літератури, літературного канону? Ну, цифрова епоха, вона взагалі трансформує не тільки літературний канон, а мистецтво взагалі, як таке. Основна ідея ж яка, от яку промоутери технології видають, основна ідея, вона така, силіконової долини, яка нам надходить, що зараз ми живемо просто в раю, просто. Для митців настав справжній рай. Тепер, ну ніколи не було так добре, як зараз. Якщо ти маєш комп'ютер, і ось мікрофон носить ці от прилади, які в тебе, все, ти маєш студію звукозапису. Якщо ти маєш підключення до інтернету, тебе бачать всі. Вся земна куля. Земна куля – це 8 мільярдів вже чоловік. Тобто все, ти маєш доступ до світової аудиторії. Це просто, ну, і все це зробили ми. Ми, яблуки, епли, ось ці, це все наше. І завдяки нам ти маєш доступ до цього, до універсального якогось такого джерела. Тобто, ну, це ідея промоутерів технологій. Якщо брати реальність, то для митців стало все набагато важче. Я от, власне, сьогодні, так, здається, сьогодні я вичитав таку цю книжку, книжці прочитав, яку я б хотів зараз зацитувати своїм слухачам і твоїм слухачам. Це книжки Вільяма де Резевіце, один склав таку книжку «Смерть митця», дуже промовиста назва. І там він, ну, розглядає, власне, трансформацію мистецтва, власне, під впливами цифрових технологій. От зараз весь цей процес для митців виглядає так, це для будь-яких, не тільки для письменників. Поки що, от я цитую, «Поки що кар'єра митців для мене виглядає ніби ряд фільтрів. Спочатку відфільтровуються ті, у кого немає схильності чи вродженого таланту, тобто більшість із нас. Потім відпадають ті, кому на початку шляху не дали нормально навчитись і кого не підтримали. За ними – ті, хто не витримав довгих років навчання, відшліфовування. Згодом – ті, хто відпав у віці близько 30 років. З тих, хто лишився, багато хто й далі живе далеко нещасливо». Далі іде в нього таке, от нарешті ми доходимо до тих, хто все ж добився успіху і так далі. От, тобто, на мою думку, він все написав дуже гарно. Згодом ті, хто відпав у віці близько 30 років. Ну, от мені вже от майже 50, там скоро буде незабаром, так? От тут я би тільки виправив цю цифру і все. Замість 30 я би написав 50. Може для письменника просто з кореляцією. Для музики, може, для музиканта, або хто працює в аудіовізуальній сфері, для них може, напевно, що 30, то саме, що для письменника 50. Може така корекція тут тільки і все. Тобто замість можливостей прийшла система фільтрів, на твою думку? Ну, в принципі, так. Ну, чому є все одно письменники, які є у всіх на устах, які досягають якби цього успіху, які рекламують і так далі. Є і в Україні там плеяда 10-20 штук письменників. Все це так, все воно є, нікого не дівається, і, мабуть, вони таки цього варті. Але, ну, за кадром залишається дуже багато митців, яким теж треба якби для цього вкладатись на треба. Тобто фільтрів стало багато, і цифрова епоха нічого для них насправді не полегшила, а тільки погіршила. Зробила таку трансформацію. Тобто цифрова епоха – це коли от будь-який талант, він за можливостями зрівнюється із дилетантом, з графоманом, там, чи як сказати, з тим, хто цього таланту не має, назви як хочеш, все одно. І оскільки їх дуже багато, тих, хто не має таланту, їх надзвичайно багато. Ну, вони настільки якби лізуть, як таракани, розумієте, з усіх щілин, і серед них, людям, які дійсно цей талант мають, їм пробитися серед нього дуже, дуже важко. Я думаю, це відчувається в будь-якій сфері, абсолютно будь-якій. І ти так само відчуваєш це зі своїми подкастами. Ти це теж дуже добре відчуваєш, тому що кожен хоче зараз робити, писати щось, кидати в той інтернет, стати зіркою, знаменитим, зібрати масу
Так, читачі, підписники на цьому заробляти, це хочуть всі вже. Це неймовірно просто багато людей, хто цим займається. Конкуренція страшно велика. В будь-якій сфері мистецтва, яке б ти не візьмав, яке б ти не взяв. Загалом, говорячи про трансформації інформаційного простору, викликані змінами в цифрових технологіях, роздумуючи про це, я згадую певну паралель, багато хто насправді її згадує, з кінцем 15-го, початком 16-го століття, розвитком книгодрукування, яке, зрештою, призвело до реформації та інших революційних на той час рухів. Але після отакого першого вибуху інформаційного, так, все ж таки настала певна нормалізація інформаційного простору, з'явилися різні регуляційні заходи, так, для обмеження друку нелегальних копій, так, зрештою з цього виникло авторське право в сучасному вигляді. Як ти думаєш, за цією нинішньою революційною хвилею, революційним сплеском прийде епоха нормалізації, і якщо прийде, то наскільки швидко? Ну, бачиш, Валентина, от якщо ти зараз взяв, поставив аналог реформації, от я коли слідкую за інтернет-технологіями, інформацією, так, інформаційною революцією, мені хочеться стати аналогом солдата контрреформації. Тобто католицької реакції, я би хотів стати солдатом, дивлячись на цей сплеск інформаційних технологій. Ти думаєш, що реакція – це справжній вихід з проблеми? Я не знаю, чесно. Як вона може виглядати в сучасну епоху, в епоху інформаційних технологій? Як може реакція виглядати? Заборонити комп'ютер, викинути цей... Ну, що робили як тоді? Що робили в цей час, коли була боротьба реформації і контрреформації? Я знаю, що робила католицька реакція для того, щоб зупинити поширення інформації? Вдавалося до цензури? До інквізиції. Це був ще більш ефективний засіб. Тобто я не знаю, що треба здаватися, щоб зупинити цей прогрес, якби ти кажеш, такий стрімкий і так далі. Я не говорю про зупинку прогресу. Я думаю, йдеться про те, щоб спрямувати цей прогрес у якесь передбачуване русло, як це, зрештою, сталося з книгодрукуванням. Ну, книгодрукування, авторське право, то, що ти говориш, воно з'явилося, по-моєму, не аж так скоро, як ти говориш, 15-16 століття, коли сталося книгодрукування, почало розвиватися, авторське право з'являється у нас там в 19-му, здається, столітті, чи точно не можу сказати, сам інститут. Десь 18-те, авторське, наскільки я пам'ятаю, вже було. Та, ну, це одно 200-300 років пройшло від початку книгодрукування. Ну, зараз теж інститут авторського права існує. Може, технологічні оці от зміни, вони будуть йти в тому руслі, що стане можливість контролювати якось це поширення, слідкувати піратів, зупиняти, про що я вже говорив нині. Ну, але тут більше бачається мені інший, якби, корінь проблеми, по-моєму, він іншому, не в цьому. Він в тому, що люди захопилися от технологією. От, якщо взяти от сучасну молодь, то тут явно прослідковується це. Тут вони знато захопилися технологіями, вважають, що технології це їм дають ключ от до цього, до якогось цього, не до знання, будемо казати, а до чогось такого сакрального. От це для них от технології. Тобто менше захоплюватися технологіями. З часом, може, це і відшліфується, я не знаю, чесно, сказати мені важко. Я зараз в цьому процесі, я просто генерую ідеї, які є просто рамочками цього процесу. Малюсенькими, але рамочками. Це є моє завдання, в принципі, як письменника. Одне завдання. Ну, критика молодого покоління – це досить давній і відомий жанр. Ти дійсно вважаєш виправдану ту точку зору, що молоді люди зараз роблять якусь серйозну фундаментальну помилку стосовно цифрових технологій? Це ні. Стосовно цифрових технологій вони якраз не роблять жодної помилки. От, якщо вона закриває просто ці всі цифрові технології, закриває світ на все інше. Власні, от цифрові технології, якщо ми про них заговорили, ну, вони стали осердям нарцифікації от суспільства. От зараз навколо цього розвивається нарцистичний жанр. От, власне, все, дуже все, от, як, от ти маєш стати зіркою. От ти, кожний, ти. Зірка – це основне.
має стати ідолом, щоб тобі поклонялися мільйони і так далі. Ти найкраще і так далі. Значить, що стати мені, щоб стати найкращим? Потрібно знімати фоточки в Інстаграм, правити їх гарнесенько, причісувати, кидати їх. Що треба, щоб ці фоточки знімали, щоб на них звертали люди? Потрібно щось таке робити екстравагантне, щоб хайп знімати. Щось таке, що інші не робили. Що будемо робити, щоб не робити? Ну, можна якісь різні речі робити. Зараз вже можна вилізати на тепловоз, за дроти хапатися, щоб руки обпалило, наприклад, так, і в лікарню потрапляти. Але і це вже не діє. Давайте будемо вилазити на гори, з них кидатися, там ще будемо стояти над прірвою, щоб нас теж всі знімали. І знов не діє. Це от конкуренція постійно за більший хайп, який позбавлений абсолютно внутрішнього якогось сенсу. Це, ну, самий негативний вислід у цих технологічних революцій, який спостерігається зараз в інтернеті. Тобто кожен хоч бачить собі такого мікробога. Рідно, і будує все своє, весь свій світ будує навколо себе, як навколо мікробота. Це викликає дуже глибоке занепокоєння, і щось треба з цим робити. Добре, давай повернемося до обговорення, власне, літературних справ. Ти згадав про декількох, можливо, з десяток сучасних українських авторів, гідних, власне, пошанування, наслідування тощо. Хто з письменників сьогодні, сучасних українських письменників, привертає твою увагу найбільше? Ну, дивіться, от мою увагу найбільше привертає от Курков, наприклад. При цьому я не прочитав жодного його твору. Взагалі я не люблю читати от, власне, твори, які написані зараз, тому що мені завжди, я завжди люблю мати справу з тим, що відстоялося. Відстоялося, ну це чудово, тому я і читаю літературу, там, яку вже в 20-му столітті писали, і мені цікаво з нею там працювати. А от наші сучасні письменники, в них якби література так не стоялася. Щодо Куркова, чи він привертає увагу? Ну, він гарно зрекламував якби Україну на міжнародній арені. Це тому, що він дуже, напевно, хороший шоумен. Багато інших письменників, про них всі говорять, наші про них говорити Кості Грекою, скажімо, ще раз, зайвий раз про них згадувати. Маса газет про них пише. А як ти оцінюєш місце сучасної української літератури загалом на літературній мапі Європи? Ми тільки починаємо до неї, якби до цієї мапи прилучатися, ще багато роботи. Україна має шанс на Нобелівську премію з літератури найближчими роками чи десятиліттями? Кожен має шанс. Проблема в тому, що його використати. А яка твоя амбіція в цьому літературному процесі сучасному? Письменник Костя Грек хоче стати ким? Письменник Костя Грек хоче стати письменником. Це моя найбільша амбіція. Все решта від мене вже не залежить. І залежить дуже мало. Ну, а що це означає для тебе стати письменником? Це бути лауреатом якихось премій, нагород, резидентом якихось міжнародних організацій, угу. Тощо? Ну, бач, Валентина, я ставлюся до своєї, як ти до подкасту зараз свого ставлюся. Ну, було б непогано, звичайно. Отак. Я зазвичай задаю своїм гостям одне питання, якого тобі теж не уникнути. Краса врятує світ? Тільки вона і врятує. А що для тебе краса? Хороша книжка. Ось ще? Краса те, що викликає надію, віру і любов. Давайте так підсумуємо. А що в тебе викликає надію, віру і любов зараз? Можливо, займатися своєю справою, мабуть, за будь-яких умов. У тебе зараз є унікальна можливість звернутися безпосередньо до кожного слухача подкасту Androsov Talks. Це можуть бути дуже різні люди, і я сам не завжди знаю, яка саме аудиторія буде слухати той чи інший епізод того чи іншого з моїх гостей, але що ти можеш сказати, порадити, побажати учасникам нашої аудиторії? Я, як письменник, чи навіть той, хто хоче стати письменником, я їм можу порадити фразу такого дуже відомого політичного діяча, тільки дещо перефразовано. Читати, читати,
і ще раз читати. Я думаю, це досить оптимістичний заклик від Кості Грека в наш тривожний час, сповнений водночас і надії, і сум'яття, і якогось страху, непевності тощо. Все змішалося на початку 20-х років 21-го століття. Я дякую тобі, Костю, за цю розмову. Нам вдалося поговорити багато про що, про речі серйозні і геть несерйозні. Я думаю, що наша розмова вдалася, і я бажаю тобі втілення своїх заповітних мрій, побільше надії на краще майбутнє, тому що твої герої, незважаючи на усі їхні поневіряння, все ж таки доводять, що надія не остання річ у цьому світі. Навпаки, вона вмирає останньою і, як правило, майже ніколи не буває марною. Дякую тобі. Дякую. Дякую, що мене запросив. І бажаю твоєму подкасту успіху, шаленого успіху, щоб всі його слухали, ну весь світ практично. Може, тоді вони стануть і читати. До нових зустрічей. Щасти. Щасти. Ви слухали Androsoft Talks. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на одноіменні сторінки в соціальних мережах Facebook і Telegram. Ви також можете підтримати створення нових епізодів через сайт Patreon. Суму фінансової підтримки кожен слухач визначає самостійно. Завдяки вашій підтримці подкаст Androsoft Talks зможе постійно радувати свою аудиторію якісним, цікавим та різноманітним контентом. До нових розмов із новими гостями. До зустрічі з людьми, яких варто почути кожному.